Військові священники освятили офіс. Відтепер капеланська служба вирішуватиме важливе питання у 79-му кабінеті готелю «Україна». Сюди можуть приходити бійці, яким потрібна духовна підтримка, і волонтери, що не проти допомогти. Із перших днів війни на лінії оборони капеланська служба Тернопільської єпархії Української православної церкви Київського патріархату за останній рік стала міцнішою. Військове духовенство пліч-опліч з бійцями. Зараз четверо капеланів перебувають на сході у Щасті, Новоайдарі, Лисичанську. Живучи із солдатами, священики можуть допомагати щодня. Коли ми говоримо про необхідність священника там, в зоні бойових дій, то це розуміють, що це просто він повинен відслужити один раз божественну літургію, може собі спокійно їхати, всіх причастивши. Але священник є разом з тим для наших воїнів і духовним наставником, і психологом, і братом, який дає надійне плече, опору в їхній боротьбі, і якоюсь певною навіть запорукою, спокою, тому що всі розуміють, що якщо з ними священик, що він молиться за них, то їм, вірять наші воїни, менше загрожує небезпека. Перш ніж їхати на передову, капелани проходять спеціальні курси. Кожного місяця буде відбуватися ротація, і наші захисники відчуватимуть духовне спілкування та надійну підтримку. І так буде продовжуватись задля того, щоб наші бійці відчували присутність. Присутність молитви, присутність завжди духовну, тим самим даючи їм можливість бути сильними, бути мужніми і повертатись додому живими і здоровими. Знаєте, бо часом буває так, коли боєць, почувши якийсь дзвіночок негативний, хоче взяти і залишити цей світ. Коли там є священик, він завжди обов'язково скаже потрібне слово і дасть на життя. На життя, і я впевнений, що через певний час, в мене особисто такий випадок був, я зустрічаю цього бійця тут, у нас, а він каже, добре, що ви в той момент були там. На освячення офісу прийшли бійці, що зараз у відпустці. Їх підрозділ розформований, триває переатестація, після чого солдатів приєднають до полку «Миротворець». Та хлопці добре пам'ятають, якою важливою була присутність капеланів на передовій. Військовий капелан, як би там не було, це той духовник, який завжди має свою підтримку для нас. Завжди необхідний, тяжку хвилину, коли це потрібно. Якби не було без них, без його допомоги, буде набагато важче. Без їхніх молитов, без їхніх підтримок. Так само, як тут, без ваших молитов. В зоні АТО прибув півроку. Військові капелани до нас дуже часто приїздили, допомагали. Перш за все, вони не тільки як священники приїжджали, з ними можна було як з психологами поговорити. Ну і морально це дуже підтримувало. Я вам скажу так, що на війні атеїстів немає. Навіть ті, хто себе називали тут атеїстами, там зразу починають вірити. Вірити щиро, дійсно. Значною мірою сьогодні капеланській службі допомагають закордонні парафії православної церкви, зокрема парафія міста Мадрид. Найактивнішим передали медалі за жертовність і любов до України.